власна була присвячена студентській солідарності, і на ній адлюстровані різні події у студентському житті, на яких просто зробилися, грали основну роль у розвитку держави, у неких реформах держави. Вистава – это такое иллюстрование можливостей студентських. Тобто можна зібратися, можна вирішити просто абсолютно різні проблеми. Просто головне, щоб всі студенти були єдиними на своєму міркуванні і щоб кожен проявляв солідарність. Ты мое копье, стала ты родней мне, жим ты силою, и я со стягами лететь увыш, крыши я Хилона, я рылый.